Оформили статус внутрішньо переміщених осіб та отримують щомісячно по 2000 гривень. Це все, що вдалося зробити мешканцям розбитої внаслідок обстрілу Запорізької чотириповерхівки по вулиці Сталеварів, 16. 6 жовтня у будинок влучила ворожа ракета. Відтоді жодних компенсацій за втрачене житло люди не отримали. Ми деякий час проживали на дачі, так як боялися залишатися в місті. Зараз переїхали, мешкаємо на квартирі у родичів. За цей час жодна влада жодного разу нам не телефонувала, не питала, де ми мешкаємо, чи потрібна якась допомога. Я робила запити і на облгосадміністрацію, звернення було зафіксовано, але ніякої відповіді наразі нема. Ні допомоги, ні інформації, ні зв'язку з владою. Навіть не розібрані завали після обстрілу будинку, каже жителька зруйнованої квартири у третьому під'їзді Наталія Єрофєєва. На даний момент ми мешкаємо на дачі 30 кілометрів від городу з дітьми. Там є піч, топимо дровами від влади. Навіть дрова нам не предоставили, хоча ми зверталися. Там немає навіть технічної води взимку, не то, що питної. На бездіяльність місцевої влади скаржаться і жителі дев'ятиповерхівки по вулиці Зестафонській, 8. Тут 9 жовтня внаслідок російського обстрілу був вщент зруйнований четвертий під'їзд. Без житла залишились мешканці 36 квартир. Були вдома, як це все случилося. У нас немає нічого, у нас розбито все. Влада дала нам матеріальну допомогу по 2000 і включили нас на ВПО. Все. Більше нічого нам міська влада не допомогла. Всю життя робили, наживали добро, і все воно в пропасті. 2 місяці і 10 днів я проживала в підвалі бомбоубіжищі в 29-й школі. Якісь разові виплати вам робила міська влада? Не міська, міська ніяка, Рітас робили. Скільки? І защита 6600. І соцзащита 6600. Жителі будинку по вулиці Зестафонській, 8, разом зі своїм адвокатом публічно звернулись до місцевої та центральної влади, аби їм виплатили матеріальну допомогу за зруйноване житло. Пане президенте, пане Куртєв та пане Старух, я щиро сподіваюся, що відчайдушний крик про допомогу моїх клієнтів, мешканців зруйнованого будинку по Зестафонській, 8, буде вами почуто. Я маю надію, що вказані особи незабаром отримають компенсацію, аби придбати нове житло, оскільки протягом тривалого часу, протягом 4 місяців з жовтня вказані особи не мають власного житла. У зиму вони не мають де жити. Адже, як показує практика, вирішувати вказані питання оперативно можна, про що свідчать події, які були у Дніпрі. Родини, житло яких непридатне для проживання внаслідок ракетних ударів, отримають від міської влади матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень за кожний місяць, починаючи з моменту, коли оселя була зруйнована. Про це у своєму телеграм-каналі написав секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв 20 січня. За його словами, окрім одноразової виплати, 10 тисяч гривень родинам будуть виплачувати щомісяця. Журналісти Суспільного Запоріжжя надіслали до міськради інформаційний запит із проханням пояснити, як і коли відшкодовуватимуть містянам втрату житла та майна після ворожих обстрілів. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.